я вважаю, ну це занадто, коли Юрій Миколаївич, коли на комісії прийшли представники поліції і просять додаткових 3 мільйона на автомобілі, це при тому, що до кінця не розслідувані справи по дошках загиблих хлопців, ця справа і дуже багато, але, на жаль, поліція знову приходить і просить коштів. Невже в обласної ради немає коштів, у нас лікарні, освіта, куди виділяти? У них є державний бюджет. Нехай вкладаються. Тому що від тої кількості людей, на жаль, яка зараз в поліції, ми не бачимо ефекту і діяльності. Ну, мене більше це таке бентежить той, та ситуація, яка зараз відбувається в поліції стосовно все-таки атестаційної комісії, тому що я впевнений, що якщо Іра Степаненко, Ірина Вікторовна буде очолювати цю атестаційну комісію, немає ніяких гарантій, що ці злочини будуть об'єктивно розслідувані і винні понесуть покарання. Ви знаєте, як це робиться. Затягується, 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 і потім про це забувається. Я це бачу навіть по одному випадку, який мене дуже зараз бентежить. Я приділяю цьому досить велику увагу. Це вбивство Олега Бабаєва, де ці і замовники, і безпосередні вбивці намагаються будь-яким шляхом затягнути розгляд судді. Ви знаєте, що були в Кобиляках, зараз перенесуться в Октябрський. І таким чином просто затягуються, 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 а там уже зрозуміло чим. Чи по статті Наді Савченко вони будуть виходити, чи ще якимось шляхом. Боюсь, я поки Іра Степаненко буде там очолювати цю атестаційну комісію, ви розумієте, який вплив у неї зараз на поліцію? Тому все-таки звертаюся до голови Національної поліції БЕКа розпустити цю атестаційну комісію. Є запитання, будь ласка, колеги. Скажіть, будь ласка, ви сказали, що ви будете ініціювати питання про позбавлення мандату депутатів від Петра Порошенка, обласної ради, міської ради. Якого саме мова? Ми говоримо, ну, там є ставний процес, але в тій чи іншій мірі все рівно кінцевим є представники від партії, які буде вирішувати. Навіть якщо буде ініціатива людей, все рівно буде керівництво партії з'їздом приймати це рішення. В даному випадку ми говоримо про всю фракцію в Полтавській міській раді і про Ірину Степаненко в обласній раді. Дякую. І питання до вас. Ви сказали, що власниками з кордону 2016 є двоє депутатів міської ради і міської ради Полтави чи Кременчука? Полтави. Ні, Кременчука. А, Кременчука. І обласної. Нема в Полтаві фракції опозиційного блоку міської ради. Я сказав, що це керівник фракції опозиційного блоку міста Кременчука і керівник фракції опозиційного блоку Полтавській обласній раді. От хто є основними бенефіціарами. Я не знаю юридично, чи вони там, думаю, що юридично вони ніде не засвідчені, але вони, це їхня фірма і про це знає весь Кременчук. Це пан Сазонов і пан Іваняк. Іваняк і Зазу? Сазонов, так. Так. Це їхня фірма. Пане Євгене, до вас в першу чергу, так би, і до вас, і до пана Анатолія. Ми знаємо, що пані Ірина Степаненко виникла не сьогодні, не вчора. Вона виникла ще, коли відбувся якби, свого роду захоплення влади у Рунівщині, Полтавський район. І потім під її ініціативою фракція «Батьківщина» і фракція «Свобода» ініціювала знову ж таки рейдерське захоплення Полтавського району. Вони керовані на сьогодні Іриною Степаненко. Ініціатором була «Свобода» усунення мене з посади як голови ради. І на сьогодні вплив Ірини Степаненко на саме на фракцію «Свобода» і ми знаємо про тісні стосунки дружні голови ради, і так само будемо говорити фракція «Свобода». Якась реакція ваша, як представників в обласній раді, є на цей момент? Чи на сьогодні ми так проковтнули Полтавський район, і хай далі буде? Ви знаєте, я, як голова фракції «Батьківщини» в обласній раді, відповідаю за те, що відбувається в обласній раді. Що стосується Полтавської районної ради, є керівництво. Керівництво обласної організації – це більше компетенція все-таки. Стосовно Свободи, ви представник партії БПП.
Ви ж самі сказали, що коли зібралися всі партії, всі політичні сили на сюди, на наш так званий Майдан. Але те, що відбулося по акції, це в тій чи іншій мірі, це БПП, міське, обласне. Свобода голосувала, тому що ви були представником БПП. Тобто не за людину, а за бренд голосували, так, Майдан? Проти голосували. Ми така сама ситуація в Рішетині. Так? Так, позавчора була сесія Рішетинівської районної ради, і між представником БПП АТОшником ми підтримували Батьківщину, тому що для нас найбільші союзники. По крайній мірі в обласній раді. Пане Анатолію, це, звісно, я розумію, що ми з вами говорили і тоді. Ваша позиція була, що БПП це, ну, розумієте, але ж на сьогодні в нас і в Юті є, і в Свободі є розкол відбувся. Ті які люди, розкол? Які не заслуговують на членство в партії. І так само в кожній партії, розумієте? Тому, мабуть, треба повертатися обличчям до людей і не цінувати людей за бренди, а за людяність, порядність і ті люди, які хочуть щось зробити. Так само в міській раді, в обласній. Вийдіть з фракції БПП. Я не у фракції БПП, я в ній і не була. Ви просто не додивилися. Ви у фракції балотувалися? Я не була. Ну так, да, балотувалися. Скажіть, будь ласка, по атестаційній комісії. Сьогодні було дві людини представлені Верховної Ради. Сьогодні було засідання комісії з правоохоронної діяльності, я так розумію, їх не цікавлять взагалі ці питання, вони розглядають виділення коштів знову. Зрозуміло звернення до поліції, але облрада ж, наскільки мені зрозуміло, може ініціювати відкликання цих... Ми це будемо зараз, так, ми ж сказали, що з понеділка ми підготуємо проєкт рішення про відкликання. Про їхні відкликання.